Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Ми розповідаємо про головні події сьогоднішнього дня, 22 червня. В студії Анна Коробова. Говорити будемо про таке. Сьогодні в Україні відзначають День скорботи та пам'яті жертв війни. У Херсоні відбувся мітинг «Горить, не згасне пам'яті свіча». 62 новобранці у Херсонському парку Слави сьогодні присягнули на вірність українському народу. Про це та інше докладніше. О 9-й годині біля вічного вогню у парку Слави у Херсоні розпочався мітинг «Горить, не згасне пам'яті свіча». Сьогодні в Україні відзначають День скорботи та пам'яті жертв війни, встановлений указом президента у листопаді 2000 року. Наша Аліна Олефір далі. Червня 1941 року пам'ятає Григорій Михайлович. Йому тоді було 14. Я пережив цю війну. Я пережив цю війну, і троє в мене загинули, починаючи від Уралу до Будапешту. Тому я не міг не прийти. Я пам'ятаю, у селі тоді ще не було техніки. В колгоспному клубі був приймач, і якраз там нам і повідомили, що почалася війна. Я пам'ятаю це дуже чудово. День такий самий був, сонячний. Тому я і тут віддаю шану загиблим і тим, хто живий. Тетяна Михаленко, за її словами, щороку 22 червня приходить до парку Слави. 2007-го помер її батько, ветеран Другої світової війни. У мене батько. З перших днів Великої Отечественної війни пішов на фронт. Мій батько з перших днів війни пішов на фронт і 45-го року, 9 травня, брав участь у марші перемоги в Москві. Він танкист, пройшов усю війну. Він щороку на День перемоги і в День скорботи та пам'яті 22 червня приходив сюди, покладав квіти. І я, як донька, продовжую його справу. Це мій борг та мій обов'язок. Під час Другої світової померли рідні Ніни Кузнєцової. Для мене це дуже скорбний день, тому що у мене з моєї сім'ї ушло 5 чоловік. Моїх два родних братів і сестра, і двоюрідний 6, 4 і 7 годиків. Вони знайшли ігрушку і розірвали во дворі в своєму, і два дяді ушло. І сім'ї як не було, залишилось дві вдови, тетя і мама моя. Це ж саме дороге, ці спогади, як же, це ж наша батьківщина. Якщо вже не будемо ходити, помінати і пам'ятати, то це вже людство, розумієте, тіряє, на російському мові, тіряє саме високе качество своє, розумієте, тут і сочувствие, тут і любов, і преданість, все тіряє. Аліна Олефір, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. 62 новобранці з Херсонської, Одеської, Хмельницької, Харківської областей у Херсонському парку Слави сьогодні присягнули на вірність українському народу. Як все відбувалось, далі у нашому сюжеті. Навчальний збір рівнєць. Струнко, начальнику навчального збору. Молоде поповнення до військової присяги на вірність українському народу привести. Чисто присягаю українському народу, завжди будемо вірними і відданими. Боронити Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Вільно і часто виконувати військовий обов'язок. Служу українському народу. Служу українському народу. Стати до строю. Слухаюсь. Сьогодні склали присягу 62 новобранці, це солдати строкової служби і 7 чоловік військовослужбовців, які за контрактом прийшли служити, але не служили строкову службу. В зону ООС, згідно указу президента, заборонено направляти військовослужбовців строкової служби.
Займатися вони будуть служба по охороні громадського порядку в місті Херсоні, в області, за необхідності в інших регіонах нашої держави. Також служба конвоювання підсудних, засуджених, охорона їх під час судових процесів, а також охорона судових установ в місті Херсоні. Олена Клімен з чоловіком та донькою на присязі сина і онука Віталія Окішева. Сьогодні мій єдиний внук приймає присягу. Це мій саме дорога людина. Дуже волнуюся. Ну що ж, його вибір, він захотів, ми його відговорювали, він захотів цей його вибір. Радість за сина, звісно. Радість за сина, звісно, відчуваю. Прийняв присягу, тепер справжній солдат. Буде батьківщину захищати. Він прийняв рішення, я його підтримала. Треба родину захищати. І все, так побігу, треба строїтися. Один із хлопців, який сьогодні склав присягу, усвідчився своїй дівчині у коханні. Ірина Дідусь, мати двох військовослужбовців, каже, що пишається синами і підтримує їх вибір. У нас молодшого забрали сюди в армію на срочну службу. У нас молодшого забрали сюди на службу, згодом перевівся на контракт. І старший теж вирішив випробувати себе. Небезпеки тут ніякої немає. Чесно кажучи, він питав мене, що буде, якщо війна. Я відповіла, в тебе буде каска, автомат, і ти будеш знати, що робити. Що будемо робити ми з маленькими дітьми, це вже інше питання. Який буде знати, що з цим робити. Що будемо робити ми з дітьми маленькими? Ну, якби... Микита Удовик приїхав з Харкова. Розказав, що одразу після закінчення вишу вирішив служити. Ми вже не маленькі, вже закінчили інститути, університети і потрапили до армії. Тобто з нас повинні вийти справжні чоловіки, за спинами яких буде боронитися, ми будемо боронити нашу державу та захищати наших рідних товаришів. До складання військової присяги я працював юристом. Армія взагалі дає великі можливості для працевлаштування на нашій території, на Україні. Та й взагалі армія робить з маленьких хлопчиків, я вважаю, справжніх чоловіків. Тому я сам пішов до армії, не ухилявся від призову, я закінчив навчання і пішов до армії. Анна Коробова, Олександр Шепель, Суспільне, Херсон. У Херсоні відбувся третій чемпіонат з пляжної боротьби. Цього року участь у ньому взяли 80 спортсменів з Миколаєва, Одеси та Херсонської області. Ми проводимо такі змагання втретє, саме з пляжної боротьби. Минулого року започаткували такі традиції – змагання з пляжної боротьби на Херсонщині. Головна мета – залучити якомога більше дітей не тільки до нашого спорту, а й взагалі до спорту, до здорового способу життя. Першими, за словами Віктора Кубішина, змагатися на піску почали одесити. Андрій Єщенко, тренер Одеського спортивного клубу, розказав, що це через те, що тренуються його спортсмени на березі моря. У 2014 році провели перший юношеський та взрослий турнір з боротьби в місті Одесі, на базі якій ми тренуємося. І перший турнір зібрав достатньо багато учасників, і ми подивилися, що цей вид, він яскравий, він ефектний, він блискучий. Було більше 200 учасників на першому турнірі, тому така традиція залишилася. На змагання з Одеси приїхав Влад Валамін. Хлопцю 10, 7 років він займається боротьбою. Найважче – це перебороти самого себе. Це страх перед схваткою мандрагу. Його треба перебороти. І ти завжди... Ерік Арушенян – чемпіон України з вільної боротьби. Йому 20. Хлопець розказав, що половину життя присвятив саме цьому виду спорту. І поділився з нами своєю мрією. Любиме заняття, як професія. Це улюблене заняття. Це професія. Я чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату світу. Працелюбність та характер, а ще бажання йти до своєї мети – головні якості. Хотілося б для початку стати чемпіоном світу та з'їздити на Олімпійські ігри. Андрій Мірошниченко – тренер з вільної боротьби з Береславського району Херсонщини. На чемпіонат привіз 10 спортсменів. Такі змагання, говорить чоловік, проводять і в Козацькому.
У нас були теж в Казацькому перші змагання, теж по пляжній боротьбі. Ми так вирішили провести, тому що в залі зараз дуже, дуже жарко. І це цікавий такий вид якраз для відпочинку, для підготовки дітей. Я займаюся вільною боротьбою років 7-8. 12 років мені зараз. Я вибрав цей спорт, тому що мій батько теж займався цим видом спорту. Я теж захотів ходити на цей вид. Сила та швидкість – важливі якості для спортсмена у вільній боротьбі, каже Максим Хахалів. Я займаюся майже 7 років і мені 13 років. Я вибрав цей спорт, тому що мій дядько займався цим видом спорту. А мій батько, йому подобається дуже цей вид. Ну і мені теж закортіло займатися ним. Головний суддя змагань Валерій Здебський говорить, пляжна боротьба видовищна. Попри прості правила, поєдинки для спортсменів важчі, ніж звичайні у залі. Пляжна боротьба, вона доступна для дітей. Якщо навіть не знаєш ти багато прийомів, правила дуже прості. Трошки важче, тому що крім суперника ще є один суперник – це пісок. Скорість не та. Десь потрібно зробити якусь швидку дію, потрібно мати техніку. Валерій Здебський розказав, що в Україні пляжна боротьба на високому рівні. У серпні цього року в Одесі відбудеться чемпіонат світу. Аліна Олефір, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Перші місця у різних вагових категоріях посіли Ігор Кісеньов, Радіон Маленков, Андрій Желяєв, Павло Лавров. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам приємного вечора. Побачимось.